你说。Плюс. Все, садайте в машину. Все, садитесь. Сейчас, сейчас. Сейчас, секунду. Справа, бачу. Готовы. Oh. 哎呀！都炸不了。你知道美国的 M1 艾布拉姆斯坦克还有个登峰造极的本领，那就是比世界上其他坦克更能保护内部的士兵。至今还没有一辆 M1 坦克被其他坦克摧毁过。M1 艾布拉姆斯承受敌军炮火的能耐，也让它成为战场上最可怕的武器之一。迅速移动的能力也是一大优势。这就需要超级强力的引擎，还要特制的装配线来整修引擎，再加上巨大的变速箱。这就是 1.5 吨重的燃气涡轮引擎，它和驱动喷气式飞机的引擎一样。 M1 坦克也是全球唯一使用这种引擎的坦克，其他坦克几乎用的都是柴油引擎，这样比较节省燃料，但是缺乏 M1 的加速性和速度。 M1 的这台喷气式引擎能产生巨大的推进力，利用先进的金属合金制成数以百计的旋转风叶，将大量空气吸入引擎中，每分钟达到3000立方米以上，经过压缩之后再用燃料过度加热。动力组的耗油量很大，一加仑跑不到2公里，但是用途却很多样化。它可以使用航空燃油、柴油、无铅汽油，任何可燃的气化液体都可以使用，甚至香奈儿5号香水都能用来当它的燃料。整个动力组1500马力以上，可以推动70吨的艾布拉姆斯坦克时速高达100公里。但是为了减少引擎和悬挂系统的磨损，美国陆军用引擎调节器将 M1 的时速上限调到72公里。即便如此， M1 坦克还是世界上速度最快的主战坦克。当 M1 坦克引擎全速运转的时候，它的温度会高达摄氏615度，引擎会膨胀足足2.5厘米。它的最大敌人不是强大的武器，而是无处不在的沙子。沙子被吸进引擎里，就会导致叶片损坏，金属涡轮叶会直接造成卡叶。若叶片在全速旋转时从中心轴上断裂，就可能导致 M1 坦克引擎的严重受损。但是这种昂贵的引擎零件不能丢弃，翻修工厂的员工需要留下它的中心轴，然后努力重建每一片涡轮叶片。另外，这种引擎早在1992年就停止生产，于是在没有零件可换的情况下，工人不得不采用复杂的程序重新修复受损的涡轮叶片。安尼斯顿工厂通常一星期就要修复14台引擎，如果遇到战争时期，每周的修复数量就要增加到29台。修复完成的动力组需要被安装在改造好的壳体上，它会被运往下一座工厂，但是此时还有数千个其他的零件等着从壳体和炮塔上拆下来整修。这些零件拆下来之后，很多都需要重新上漆，它们被送进工厂的巨型上漆房，这里有4名工人用近半公里的电缆轨道，每天送出750个零件。接着零件被放上输送带，由工人分工上漆，到了输送带的最后，来到一个巨大的零件仓库。美国陆军在1992年建造了这座仓库，耗资达到2000万美元。仓库的高度达到了11层楼，有9个机器人和14名员工负责存放和拿取400万个上了条码的坦克零件。首先由维修工厂提出零件申请，机器人会自动回应，顺着隐藏室滑道来到27米高的贮存塔，将所需的零件放置在机器人的顶上送到工厂。这些机器人通常每天要处理近1500个零件。强大的 M1 艾布拉姆斯被彻底拆解后，它的空骨架需要细部的修整，在战场上撞击磨损的外壳看似难以修复，但是有一种方法可以解决这个难题。这里就像坦克的洗车机一样，但是他们用的不是水，而是喷砂。机器会喷出数百万颗小钢珠，在正式开始喷砂前，要用厚重的橡皮垫保护好可能裂开的敏感部位，接着再用11吨的吊臂固定住 M1 的外壳，然后垂直的吊起放进巨大的旋转钢铁棚内，最后密封8吨重、10米高的大门。坦克外壳每分钟旋转3圈，内部的马达会朝着坦克投掷数百万颗不锈钢珠。90分钟后，直到磨光钢铁外壳的表面，壳体和炮塔成品存放在户外，在它运往下一座工厂时，会稍微蒙上一层铁锈。
再用工厂里名为克莱特的41米高吊臂吊起重达20吨的壳体，将其放在特制的列车车厢上。至此 M1 艾布拉姆斯翻新的第一阶段完成。在大约4个月内，安尼斯顿陆军仓库的工作人员拆解、改造和更换超数百个零件。现在这些坦克零件需要送往另一座神奇的工厂进行组装。Ексклюзивні кадри – це те місце, куди потрапляють уламки шахедів та інші безпілотники, які використовує Росія після того, як їх збивають. Як виглядають шахеди, зараз можна подивитися зблизька. Це шахед 131, це 136. Їх збили в різних регіонах України. Зараз українські військові вивчають, що в них всередині. Українські фахівці вивчають, як зроблені безпілотники, з яких компонентів та як з ними боротися. Усе це нам показує представник української розвідки. Нас просять не називати його імені та місце, де це все знаходиться. Тут у нас 20 кілограм тротилу, як ми можемо бачити, осколочно-фугасний, він у нас йде. Його застосовували їх дуже мало. І то по об'єктах критичної інфраструктури вони дуже не наносили шкоди. Саме частіше застосовують шахіди 136, тому що в них бойова частина приблизно 40-50 кілограм. Військовий розповідає, що всередині все дуже просто, але ефективно. Найціннішим у цьому безпілотнику є так звана CRP-антена, завдання якої – протистояти українським засобам радіоелектронної боротьби. Всі ці електронні комплектуючі ми можемо придбати на AliExpress. Це ось сама проста GPS-антена. Тут теж в нас стоять канадські антени. Проста батарейка, яка відповідає за живлення цього безпілотника. Розібравши шахет, українські фахівці дійшли висновку, що більшість комплектуючих вироблена західними країнами. І через санкції ці деталі не мали потрапити до Ірану. Більшість з них – це в нас комплектуючі іноземного виробництва, а саме це Японія, Китай, США. Більшість з них ми передали нашим закордонним партнерам для того, щоб на них змогли накласти санкції, щоб ці електронні комплектуючі більше ніколи не попали до Ірану. І щоб ніколи не застосовувалися вже проти нас. Тому Міністерство торгівлі США запровадило санкції проти 7 іранських юридичних осіб, які причетні до виробництва цих дронів. Ось ще один безпілотник – Мохаджер, збитий в українському небі. Це іранський варіант турецького Байрактара. Український військовий показує бомби до цього дрона. Їх виготовили вже після початку повномасштабного російського вторгнення. Іранського власного їхнього виробництва QM-5. Якщо ви можете побачити, дата виготовлення цієї авіаційної бомби – має 2022 року. Попри те, що Іран неодноразово відкидав звинувачення, що він постачає свої безпілотники Росії для війни проти України, українські фахівці знаходять такі докази. Тут, якщо ми можемо побачити, на одній із плат є надпис «Фарсі». Цей надпис означає цією стороною донизу, що потрібно цю плату вложити так і закріплювати. Маркировки тут усі написані на англійській мові, але спеціалісти, які нас приїжджали і докорінно знають англійську мову, сказали, що тут в надписах є деякі граматичні помилки. Вивчивши, що всередині іранських дронів, українські фахівці з'ясували, як ефективніше боротися проти них. Тим часом, за словами українських військових, Росія змінює тактику застосування шахедів. Якщо їх раніше запускали з півдня через море, то зараз і з півночі. Ймовірно, через те, що більшість дронів камікадзе, що летіли з півдня, завжди збивали.